Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді 16-й ексклюзивний абонемент Укрпошти. Цей випуск називається «Міста героїв Миколаїв». Він належить до серії «Міста героїв». Аналогічна серія є і в медалях від НБУ. Огляд медалі Миколаїв можете подивитись за посиланням в описі. Це у нас листівка. Зображення листівки – це фото двигуна від ракети С-300, яку росіяни запустили 25 серпня 2022 року по Миколаєву, на тлі міського автобусу. На жаль, за майже 3 роки повномасштабної війни подібних ракет було випущено вже тисячі, і подібних фото теж дуже багато. Вгорі праворуч марка «Міста героїв Миколаїв» та штамп першого дня. Штамп стилізованою буквою М між долоней. 9 вересня 54.008. Вартість такої листівки 50 гривень, тираж 35 тисяч штук. Далі у нас конверт першого дня. Ліворуч фото, покришки, коктейлі Молотова на тлі архітектурної пам'ятки Миколаївської першої трамвайної підстанції. Фото теж з 22-го року. Приготування до зустрічі окупантів. Праворуч марка і штамп першого дня. Місто героїв Миколаїв. Київ 01001. Далі у нас другий конверт першого дня. Конверти марка ті самі, а штамп тут миколаївський. 54008. Ось такі два штампи погашення. Миколаївський та київський. Тираж конвертів 35 тисяч штук. Вартість по 50 гривень. І останній у нас аркуш марок «Миколаїв. Міста героїв». Складається він з 6 марок. Основне зображення – це фото зруйнованої будівлі Миколаївської ОВА після влучання російської ракети 29 березня 2022 року. Праворуч від марок зображено фото пам'ятника Святому Миколаю, покровителю міста. Тираж маркового аркушу – 180 тисяч штук. Вартість – 90 гривень. Ось такий пам'ятний набір. Міста героїв Миколаїв. Напишіть в коментарях, чи збираєте цю серію марок. У мене є ще ось такі марки, присвячені Миколаївській області, які були випущені в 2014 році. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.